Минулого тижня у Луцьку побили двох кандидатів у депутати, а в третього згорів автомобіль. Сергій Вірний, кандидат до Луцької міської ради від громадянської позиції, якого побили о 4-й ранку поблизу нічного клубу «Версаль», і Сергій Ришков, кандидат у депутати до Луцької міської та Волинської обласної рад від «Самопомочі», на якого напали о 9-й ранку у дворі житлового будинку, пов'язуються зі своєю активною громадянською позицією. Автомобіль Олександра Хоменка, кандидата у депутати від «Нашого краю» до Волинської обласної ради, згорів у гаражі. Міліція уже спростувала чутки про підпали, причиною загоряння називає замикання електропроводки. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» вважають, що на високу явку під час виборів до місцевих рад 25 жовтня сподіватися не варто, оскільки волиняни досі не орієнтуються у тому, які вибори відбуватимуться. Цього тижня на Волині знову перекривали дорогу. Працівники товариства «Ковальсільмаш» у такий спосіб вимагали виплати заборгованої зарплати. Раніше дороги перекривали волинські гірники та дорожники. Їм нарешті почали виплачувати зароблене. Тим часом міністр енергетики і вугільної промисловості України Володимир Демчишин заявив про розкрадання 7 тисяч тонн вугілля, видобутого шахтою номер 1 Нововолинська, інформує канал 112 Україна. В області представили нового військового прокурора Луцького гарнізону. Ним став Євген Давидов. Раніше він працював заступником військового прокурора Кіровоградського гарнізону Південного регіону. В Україні вперше відзначили День захисника 14 жовтня. З цієї нагоди в області вшанували військовослужбовців різних батальйонів, луцькі ліцеїсти прийняли присягу, а на кладовищі у гаражі освятили пам'ятники загиблим на сході країни бійцям. У Луцьку відібрали майбутніх поліцейських. Про це інформує Волинське агентство розслідувань із посиланням на прес-службу волинських правоохоронців. Всіх кандидатів, які пройшли конкурсний відбір, за кілька днів запросять на навчання. Попри початок опалювального сезону, у Луцьку мешканці 40 багатоквартирних будинків лишилися без тепла і гарячої води через аварії на теплових мережах вулиць. Ремонтні роботи ще тривають. І всеукраїнський фестиваль графіті художників «Алярм» зібрав у Луцьку майстрів урбаністичного мистецтва. Художники з усієї України розмальовували стіни протягом двох днів, але організатори обіцяють розтягнути фестиваль на всю осінь до перших холодів.